Слава Богу, друга церква. Співали такий псалом хороший, пісню про, де згадували про любов Божу, про те, що Він наповнив своєю любов'ю наше порожнє життя, за що слава Йому. Чи дійсно наше життя без Бога, воно не має ні змісту, ні цілі, ні мети, але коли приходить в наше життя Господь, в нас є і зміст, і ціль, куди ми рухаємося, і наше життя наповнено змістом, і ми є благословені Богом. Господь наповнив наше життя любов'ю, і це є дуже важливо в нашому житті, така річ, як любов, про яку я хотів би трошки сьогодні нагадати, проговорити. Ми в минулу середу на домашній групі роздумували над текстом Слова Божого із другого послання Івана, ось, і ці думки, ці слова, які тут записані, вони мене наштовхнули на те, щоб сьогодні також про це згадати, подумати, освіжити в своєму розумі, в своєму серці, що ж таке є любов і де вона має бути, і освіжити те, що вона має мати місце в нашому житті. Хочу зачитати з другого послання Івана Богослова, з першого вірша. Це є текст одним розділом з першого вірша і нижче. Такі слова. «Старший, вибраній пані та її дітям, що я їх люблю у правді, і не лише я один, а й усі ті, що пізнали правду. Задля правди, що перебуває в нас і буде повіки з нами. Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові». Іван, будучи вже людиною старого або ж похилого віку, вже в літах, він називає себе або старцем, як які переклади говорять, або старшим, або старший. І пише ось адресату такий лист. Спочатку звертається з привітанням. І нижче, з четвертого вірша, він говорить ось таке своє послання. «Я зрадів вельми, що знайшов між дітьми твоїми таких, які живуть у правді, за заповіддю, яку ми від Отця прийняли. І тепер прошу тебе, пані, не щоб я нову заповідь тобі писав, а ту, що маємо від початку. Любімо одні одних. Любов вже в тому, щоб жити за його заповідями. А заповідь ця, як ви то чули від початку, щоб ви в любові жили». Читаючи оцей відривок тексту, я от для себе бачу такий характер цього листа самого Івана, що він спочатку звертається і говорить такі, знаєте, позитивні речі для того адресата, що говорить, я радію, або ж я зрадів вельми тому, що між тобою знайшов дійсно людей тих, які ходять в правді. А нижче Іван говорить і нагадує, так би мовити, про те, що не про нову заповідь я вам пишу, але про ту давню, про яку ми раніше вам проповідували, про ту, яку ви пізнали, про те, що ви чули, що потрібно любити один одного, що потрібно мати між собою правильні відносини і потрібно перебувати в тій любові, яку Господь нам дав. Я от собі, читаючи це місце писання, розмірковую та думаю, що, мабуть, Іван вбачав там якусь потребу в цьому, що потрібно було нагадати про це, або ж якусь недостачу цієї любові вбачав, або ж бачив якусь проблему в цьому і нагадувачам таким говорить, що не те, щоб я писав би якусь вам нову заповідь, але нагадую про стару заповідь, щоб ви любили один одного. І в самому по самому тексту видно, що Іван, так як він такий так називаємий апостол любові, він з любов'ю пише цей лист. Він спочатку говорить про хороші речі, про позитивні, а потім так м'яко, з любов'ю нагадує про те, що де, можливо, була проблема або де, можливо, була потреба. Це є такий, знаєте, особисто для мене це відкрилось таким прикладом
взаємовідносин з людьми або ж взагалі, ну, з кожним. Ми можемо бачити десь проблему, або десь хтось робить щось не так, і як важливо не сказати так, як відрубати, хоча, можливо, інколи так треба, але як важливо підійти з любов'ю і дійсно рану не зробити ще більшою, а її полікувати і сказати: в тебе ось так, ось так, ось так, там не так. Зроби краще отак, щоб було правильно, щоб було так, як хоче цього Бог. І це є такий приклад, знаєте, якого можна повчитися, бо Іван, він прожив життя, він мав відносини з Богом, і це прослідковується в цьому тексті. Прослідковується такий, якби навіть характер Івана, що він з любов'ю це пише. Дивлячись на цей приклад, сам для себе розумію, як цього особисто мені не вистачає. І думаю, що, Боже, допоможи мати дійсно такий підхід в спілкуванні з людьми, або ж чи в сім'ї, чи будь-де в служінні, щоб мати такі відносини з любов'ю. Схожий чимось приклад також, як або нагадування про любов, про відносини в церкві. Я, знаєте, не буду поглиблюватись в те питання, що таке любов. Я думаю, що кожен із нас, або ж кожен із нас може почитати 13 розділ послання до коринтян, або кожен із нас може заглянути в своє серце, послухати свою совість, і ми якби розуміємо, що таке любов. Бог до нас говорить, і Біблія нам пише, детально описує, що таке любов. І ще одним таким прикладом, де до однієї з церков, до Коринської церкви, Павло також писав послання. І читаючи це послання, також стає зрозуміло, що в цій церкві, ну, було дуже багато дарів, церква була благословеною. Я хочу зачитати це привітання, це перше послання до коринтян, перший розділ, з 4 по 9 вірш. Говориться так: «Я завжди дякую моєму Богові заради вас, за благодать Божу, що була вам дана в Христі Ісусі. Бо ви в ньому всім збагатились, усяким словом і всяким знанням, згідно з тим, як Христове свідоцтво утвердилося між вами. Тимто не бракує жодного дару ласки вам, що очікуєте об'явлення Господа нашого Ісуса Христа, який і укріпить вас до кінця, щоб ви були бездоганими в день Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що вас покликав до спільноти зі своїм Сином Ісусом Христом, Господом нашим». Павло звертається і каже: «Я завжди дякую моєму Богові заради вас за благодать Божу, що була вам дана в Христі Ісусі, що ви в ньому всім збагатилися». Павло в цьому посланні він і піднімає тему духовних дарів, так як ці церкві вони діяли, і багато різних тем, але одночасно він піднімає тему про любов, і так дуже сильно і яскраво вона тут описана. Знову ж таки, я для себе роздумовую, якщо Павло, пишучи цей лист, він писав саме про це, значить він бачив, що цього там не вистачає. Бог йому давав на серце ось писати такі листи до цієї церкви, щоб люди, читаючи, вони вбачали, можливо, свої якісь недостатки і працювали над собою, виправлялися. А нижче він далі по посланню, в 13 розділі, дуже яскраво зазначає про те, наскільки важлива любов в церкві, наскільки важливо мати любов в житті християнина. Зачитаю ці слова, це 13 розділ, з першого вірша і нижче зачитаю. «Якби я говорив мовами людськими і ангельськими, але не мав би любові, я був би, немов мідь, бриняч або кимвал звучний. Якби я мав дар пророцтва і віддав усі тайни і усе знання, і якби я мав усю віру, щоб і гори переставляти, але не мав би любови, я був би ніщо.
якби я роздав бідним усе, що маю, та якби віддав моє тіло на спалення, але не мав би любові, то я не мав би жодної користі. Такими ось словами Павло, він зазначає, наскільки є важливо мати любов в житті християнина. Роздумуючи для себе, так аналізуючи, думаєш, можна багато чого досягнути в житті, можна мати хороше служіння, і це добре, коли так є, і це правильно. Можна мати, добитись в світі якогось високого поста, або ж заробити якихось великих матеріальних статків. І це, якщо правильно з Богом, це є також добре і благословено. Але Павло, він наводить також дуже значимі і великі такі важливі речі, і їх порівнює. Каже, якщо ти будеш мати ось те важливе, дійсно, чого, можливо, рідко де знайдеш, але не будеш мати любові, то з цього користі тобі ніякої не буде. Якщо ти будеш робити ось те, або ти будеш таким, але не будеш мати любові, тобі користі від цього не буде. І зазначається увага на тому, що любов, вона є дуже важливою. І одна із, або друга із заповідей, які Господь Ісус Христос залишив для нас, щоб ми любили один одного, як самих себе. Моя думка, моє побажання, найперш до себе, роздумуючи над цими текстами, поглиблюєшся в них, аналізуючи своє життя, бажання таке, щоб, Боже, допоможи дійсно старатися, щоб виконувати і бути в Твоїй волі, щоб не тільки добиватись чогось видимого, але дійсно в своєму серці мати любов до своїх братів, сестер, щиру любов, нелицемірну любов, правдиву любов, яка дійсно все покриває, яка дійсно вірить, яка дійсно надіється, яка дійсно все зносить. Адже це є не так просто, якщо взяти чисто по-людськи, це для людей або для нашої плоті це абсолютно непритаманно. Хай би Бог нам допоміг і особисто кожному із нас, щоб ми, читаючи Слово Боже, читаючи про любов, ми досягали любові. Ми були б зразком для наших оточуючих. Ми були б світлом для цього світу. Адже навіть сам Ісус Христос, Він до учнів звертаючись, говорив, що люди світу цього, вони будуть вас пізнавати по тому, що ви є мої учні, якщо будете мати любов між собою. Це є таке сильне свідоцтво. Можуть бути великі якісь установи, серйозні компанії, їх по чимось іншому пізнають, по якимось, можливо, логотипам або по ще чомусь, але Церкву Христову треба, щоб пізнавали по тому, що між ними є любов Господня, що вони є Господні діти. Хай Бог кожному з нас допоможе досягати цього, зростати в цьому і бути благословінням для оточуючих. Хай Богові буде слава. Амінь.